У січні цього року на російсько-українській війні загинули два футболісти з Тернопільщини. Це тернополянин Артур Харів, який був капітаном футбольної команди «Смиківці», та Іван Лутинець з Івано-Пустинської громади. Він був капітаном команди «Пилипче», розповів заступник голови Асоціації футболу Тернопільщини Василь Заторський. За його словами, від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну на війні загинули 9 футболістів з Тернопільщини. Вже в перших числах березня були перші загиблі. Це був такий хлопець з Чортківського району, колишній Заліщицький район. 2 тижні йому не вистачало, щоб досягти 20-річного віку. Це був Конет Василь з села Ворогулиці. 3 березня загинув Стецюк Роман. Це футболіст, який займався з Дюшор Тернопіль. В Тернополі ази отримував, був в дитячій юнацькій школі «Металург». За дорослі команди в чемпіонаті області виступав. За ДСО «Поділля» Тернопільська, «Козова», за «Говерло» в Тернопільському районі. Тобто це багато, ну хлопець був такий на високому рівні, був футболіст. Потім в березню загинув у нас Данилки Юген. Це хлопець 99-го року народження, він грав за Білу. Соколовський Олексій. Це хлопець 91-го року народження, він грав за футбольні команди Кременець Академія і Арсенал Білокриниця. Загинув він в липні, в часу Мояри, це ви знаєте, що тоді було багато. Рожук Ігор загинув в серпні 22-го року в Донецькій області, грав за футбольні команди «Лан», «Поділля», «Березовиця», «Мрія», «Буцнів». Якимишин Володимир, я називав, це 91-го року хлопець, загинув в листопаді 2002 року за футбольний клуб «Борщів». Остапчук Сергій, це старший вже, 73-го року, ну, старший відносно порівняно з тими дітьми, в січні 23-му. Він наступав за «Газпласт», «Буревісник», «Кременець», «Ветеран Кременець». І один є хлопець, який Фараро Микола, це він виступав за команди «Вся Україна», «Колос», «Світова», це Бучач, теперішній Чортківський район, він пропав безвісти. У минулому році, каже Василь Заторський, через війну в Україні кількість футбольних команд зменшилась. Районні чемпіонати. Є село, одна чи двоє, два села, які виставляли одну команду, декілька футболістів пішли служити, відповідно вже не збирувалося, 11 чоловік і багато зменшилося команди. І в районному чемпіонаті, і в обласному. Наприклад, в обласному чемпіонаті в 2022 році 18 команд у нас було в двох лігах, якщо брати 21 рік, було 26 команд. Тобто таке незначне, але зниження є. Якщо брати в районні чемпіонати, то 2021 176 команд грало, 2022 110. Тобто 66 команд менше. Це суттєво, 66 команд – це багато. Але ми розуміємо, що такий час був, якби це були десь хлопці. Це футболом ми займалися, фізично здорові хлопці, які на даний момент потребувала країна для захисту. Скільки футболістів з Тернопільщини зараз захищають територію нашої країни, Василь Заторський не каже. Пообіцяв це розповісти після завершення війни.